вітаю. Нещодавно я відкрив для себе таку цікаву річ, як міні-неттоп. І сьогодні ми познайомимося одним із них. Друзі, перед вами Intel NUC7 Mainstream Kit з попередньою кодовою назвою Baby Canyon. І так, простими словами, це міні-системник для вирішення якихось нескладних простих задач. Чому саме нескладних та простих? Тому що це найслабший в своїй лінійці продукт. Давайте ми пройдемось по основних характеристиках даного девайсу, та ви все самі зрозумієте. На борту тут двохядерний Intel Core i3 7-го покоління з тактовою частотою 2,4 ГГц. Оперативної пам'яті тут 4 ГБ, використовується DDR4, але є можливість розширення даної пам'яті до 32 ГБ. Тобто тут є два слоти, в яких можна всунути по 16 ГБ. Є підтримка аж 3 дисплеїв, які видають 4К через HDMI 2.0 та Type-C 3.1. Відеокарта Intel HD Graphics 620 може видавати 4К зображення з обох портів, так, тобто з HDMI та Type-C. На передній частині девайсу ми маємо вхід та вихід для гарнітури, кнопка живлення та індикатор роботи, який виглядає ось таким чином. Також по бокам ми маємо стереомікрофон та інфрачервоний датчик приймача. На боковій панелі ми маємо слот для SD-карт. На іншій стороні даного девайса ми не маємо нічого. І на задній стороні даного девайса ми маємо вхід живлення на 19 вольт, один вихід HDMI 2.0, два USB 3.0 та слот USB-C. Ну, як ви бачите, два отвори для вентиляції даного приладу. Використовується в даній версії SSD-диск на 240 ГБ, який в моєму випадку розділений на 100 та 140 гіг. Ось таким чином ми знімаємо, мать його, огляди в даній ситуації. Дуже дякую за те, що в нас такі чудові сусіди. Добре, світло появиться, ми дознімемо даний огляд. І так, друзі, ми продовжуємо, звичайно, і зараз я увімкну даний пристрій. І так, поки він загружається, на задньому плані ви зможете зараз побачити, як він грузиться. Грузиться він як обичний комп'ютер, можна сказати. Хотілося б сказати, що він споживає всього 15 Вт та є абсолютно безшумним. Якщо ви чуєте, то ви нічого не чуєте. Так, як ви можете бачити, що даний пристрій загрузився. Одразу давайте я увімкну його характеристики, щоб ви розуміли, про що я зараз буду говорити. От так, продуктивність. І, до речі, якщо комусь цікаво, то я прикріплю ссилочку в описі на повний мануал даного приладу, якщо хтось хоче більш детально ознайомитися з його характеристиками. І так, коли ми з вами розібралися про основні характеристики даного приладу, можна зробити висновок, що він досить і досить слабенький. Вони, в принципі, всі слабенькі, і, звичайно, є більш потужні версії. Дивіться, наприклад, 4 ГБ, з якої доступно 3.9. І на даний час, коли взагалі нічого не підключено, взагалі нічого не працює, ми бачимо, що 1.8 гігабайт тільки доступно. Дивіться момент, якщо ми запускаємо Chrome і запускаємо якийсь YouTube канал, який YouTube канал ви всі знаєте, який потрібно запускати, зараз ми його знайдемо. Так, друзі, всім привіт, сьогодні у нас на обзорі. І як ви тільки що могли побачити, іде затримка. Дивіться, зараз я вам увімкну, як ви бачите, затримка іде. Бачите? Опа, поняли, да, про що я? От оця тема постійно присутня. І, як ви розумієте, тут взагалі нічого немає, взагалі ніякого навантаження по факту немає. Зараз доступно, зайнято 3,2 ГБ, да, з 4, да, просто коли йде YouTube. Просто. Ми не говоримо про Photoshop, ми не говоримо про якийсь великий серфінг, чи хоча, в принципі, даний прилад заточений під просто під даний серфінг. Дивіться, я переключаю вкладки.
вкладки, в принципі, переключаються досить непогано. Що стосується просто роботи, ну, дивіться, от YouTube йде, да? Давайте я його включу. Ось так. Бачите затримочка? Це зараз відео грузиться в 4К. Дивіться, якщо вам буде видно, от я мишку веду, і буквально там 0,2 секунди йде затримка. Ну, десь приблизно, дивіться, я нажав, і воно думає, бачите? Так, да, звичайно, це 4К. 4К не завжди вивозить дані системи, ну, прям дуже швидко. Але вони, ну, воно працює, але працює медленно, так знаєте. Бачите, ось підзависло. Якщо ж ми зробимо розширення меншим, давайте, ви зараз багато хто скаже, зроби розширення Full HD. І... яке Full HD? Зараз взагалі 720 увімкнулось, тому що, я так розумію, система не може переварити 4К. І воно його зробило меншим для того, щоб завантажувати швидше. Так, а ну давай, що там? Ну, все одно є затримка. І повірте мені, я даною системою користуюся вже більше місяця, мабуть. Я її тестую, я постійно дивлюся фільми, я, в принципі, її брав чисто як приставку додаткову для використання звичайного комп'ютера в телевізорі. Да? Тобто мені від телевізора конкретно потрібно просто дивитися фільми, просто дивитися YouTube і просто дивитися, як воно все виглядає. Все. А от використовувати даний пристрій для якихось більш серйозних завдань, звичайно, ніхто не буде, і я вам не раджу цього робити, тому що ви його просто купите, покористуєтесь там тижня-два і залишите. В принципі, позиціоную даний пристрій для розширення можливостей саме телевізора, тому що телевізори в нас є різних операційних систем, вони досить слабенькі, ну, якщо брати загалом, та, звичайно, легше і зручніше це все робити. Це все я маю на увазі щось шукати, вмикати і переглядати якийсь медіа-контент саме на комп'ютері, як би там не було. І як би там не було, якісь звичайні прості рішення, там щось напечатати, якийсь текст, хоча я не знаю, для кого це може потрібно, але це може бути потрібно. Якусь презентацію зробити для цього, в принципі, воно і предназначено. Особисто я дану систему залишу собі і буду користуватися нею чисто для телевізора, отак, як ви бачите зараз, чисто для перегляду фільмів, перегляду Ютуба. На кухню я собі також хочу придбати таку саму штучку, є вона менша, також буде обзорчик на ню, як вона працює, тому що вона, ну, реально в рази три менше, мабуть. Але, ну, це дійсно цікава річ, але її потрібно знати і з розумінням підходити до її використання, тому що якщо ви потратите десятку гривень, наприклад, а він вам буде підтуплювати, як він підтуплює мене, ви, мабуть, будете трішечки незадоволені. Тому я раджу дану систему як додатковий комп'ютер для вашого телевізора, на якому можна дивитися фільми, щось шукати в інтернеті і, мабуть, все. Тому що для роботи, я чесно кажучи, я не дуже розумію конкретно даний девайс, як може працювати. Ще раз кажу, що він досить і досить слабенький. До речі, давайте я вам зараз покажу ще при даній системі загрузку процесора, тому що може хтось комусь буде цікаво. Дивіться, зараз відео йде, 3 ГБ все одно зайнято з 4. Як ви бачили, коли був увімкнутий він плеєр YouTube на весь екран, процесор був на 100% завантажений. Можливо, даний пристрій ті неадекватно працює, і з кропки він явно буде працювати краще, але ж от він вам отак буде працювати через рік, півроку, ну, через деякий час. Дуже уважно підходьте до купівлі даного пристрою, визначіться, будь ласка, одразу, на що він вам конкретно, що ви на ньому хочете робити, тому що робити на ньому все, навіть те, що на самому слабенькому комп'ютері, мабуть, не вийде. От моя така думка. Ще раз кажу, якщо ви візьмете щось посильніше, можливо, ця проблема буде трішечки менше, але я 100% впевнений, що на даний момент є основною. Так, це досить перспективний девайс, який завоює серця
багатьох людей, які будуть використовувати та тішитися даному пристрою. Він досить класно стає за телевізор і як додаткова приставка. Також розглядаю даний прилад як стаціонарний комп'ютер в автомобіль. Да? Тобто ви, якщо будете десь подорожувати, або у вас там автобус з перевезення людей, і ви поставили телевізор, і щоб не постійно не тикати туди флешку, ставити даний девайс, і ви собі можете керувати даним приладом, включати та виключати якісь фільми, медіа та рекламу на своєму приладі в автобусі, наприклад, і люди їдуть, і вам не потрібно нічого тикати, і заїжджений контент, якому вже там 20 років, можете викинути в смітник. Він коштує, в принципі, трішечки дешевше, беушний, звичайно, ніж беушний нормальний комп'ютер, ноутбук, але ноутбук, мені все одно здається, буде працювати краще, більш універсальніший, тому що ви його можете взяти в кафе, і вже є і клавіатура, і мішка, і він, в принципі, буде працювати краще. Тому я дуже раджу використовувати даний пристрій, так як я використовую разом з телевізором. Я не раджу зовсім використовувати його для роботи. Ну і, мабуть, все. Пишіть свої коментарі, пишіть свої запитання, пишіть своє враження від даного приладу. Ще раз прошу, якщо у вас є досвід використання даного приладу або даних девайсів в цілому, будь ласка, пишіть, всім буде цікаво, і мені, звичайно, також. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі ще раз. Та всім миру та слава нашій Україні. Все. Всім пока.